В общем, вот так вот получается на два колеса ведучих. Одне і друге. Але підвізка геть інша. І там виходить, що є місце ще для іншого контролера. Виходить. От. Ну і то вивів то, бачите, на одну ручку оба колеса. Але це в мене ще кнопка, яка включає-виключає заднє колесо. Ну і це світло, в принципі. От така штука. А цей кронштейн отак от, дивіться, зробив. Така фара. От. Цей кронштейн отак от іде десь. Тут у мене. Там відпилив і все. І отак от виходить. І от таке криво. Теж нестандартне. Воно там кріпиться знизу. В общем, от така підружка вийшлась.